Шановні друзі, запрошую вас. Ну що, друзі, запрошую вас на матч другого колу регулярного сезону чоловічої суперліги України з баскетболу. Були певні метаморфози, власне, пов'язані з електроенергією, такі форс-мажорні, але ви нічого не пропустили. Тобто матч не розпочався, якраз все зачепило, в тому числі і суддівський столик. Тепер все налагоджено, система готова працювати, і «Київбаскет» проти Тернополя. Палац спорту «Анета» у Києві. Для вас працює коментатор Вадим Власенко. Друзі, мої вам, як і зазвичай, звісно ж, найщиріші вітання. В першому колі можемо пригадати принагідно, коли зустрілися в Тернополі ці дві команди, тоді плюс 11 була різниця на користь гостей, тобто підопічний Хайнерса Багацькеса, якщо бути точним, 83-72 колектив зі столиці переміг. Ну і от з того часу доволі багато змін, особливо передусім вони стосуються Тернополя, хоча в принципі то вони мають місце і в «Київбаскета», якщо порівнювати із тим поєдинком, тому що бодай Артема Ковальова пригадаємо, який змушений пройти через операцію, йому побажаємо якомога швидшого відновлення після неї, хто б за кого не вболівав. Плюс Андрій Войнолович тільки грає другий матч після того, як повернувся з лазарету, враховуючи кубковий поєдинок, я маю на увазі Кубок Європи ФІБА. Костянтина Нікієнко так само побував в такому тимчасовому лазареті, якщо можна говорити, через застуду, але грав, зрештою, і в Польщі проти Трефла посеред тижня, от зараз він готовий вийти на паркет у складі п'ятірки «Київбаскета» проти Тернополя. Але втім, поки що сидить на лаві запасних. До речі, про п'ятірки. Давайте про колектив, який грає на виїзді, за правилами етикету спочатку. Це Максим Луценко, який зараз намагався тиснути на м'яч, але не довелося йому особливо пресунувати свого візаві. Тому що м'яч вже рухався в інший бік. Центровий в цій п'ятірці, зрозуміло, що за своєю номінальною позицією Максим Сандул. Розігрує м'яч капітан Ігор Бояркін. Не без Владиміра Дашича, який не так давно приєднався до команди, але не останній він за хронологією подій. Новачок колективу. Таким є Домінікас Домаркас, литовець, якого, в принципі, я думаю, що ми побачимо в долі непоганій формі у грі, оскільки він, в принципі, без особливих пауз переїхав сюди в плані тренування, маю на увазі. Він в Польщі грав, тренувався в місцевій команді і проводив поєдинку, тому не так це складно має бути. Ну, зрозуміло, що взаємопоєднання з партнером, командна взаємодія і так далі, все це буде тільки з часом з'являтися в нього. Але от індивідуальні кондиції мають бути не такими, щоб і поганими. Але, знову ж таки, подивимося вже в цьому дебютному для нього поєдинку за Тернопіль, як воно буде. Ну і що п'ятірці Тернополя Марек Доложий. Звісно, як ви вже, я впевнений, більшість з вас помітили. П'ятірка «Київбаскета» в свою чергу – це і Вудсон, це і Вашингтон. Тут таки Майкл Кефі, та людина, яка, можливо, не надто стабільний, м'яко кажучи, для себе матч, провела в поєдинку проти Трефла, я маю на увазі. Але ж саме його базербітер на останній секунді, м'яч залетів, подарував знову плюс одну очко переваги підсумкової в грі із Трефлом. Ну, знову тому, що саме на ось цьому паркеті у Венето, пригадуємо, «Київбаскет» виграв у цього ж польського колективу в домашній зустрічі, теж плюс очко. 69, щоправда, на 68, трошки інші цифри, але різниця та ж сама. І Скапінцева, я ще називаю, як центрового цій п'ятірці, як ми бачимо з вами, крім Войноловича, про Андрія не забудьмо. Знову ж таки, без Ковальова поки що продовжуватиме сезон «Київбаскет» при цьому всьому. Тернопіль намагається доволі агресивно почати, причому доволі акуратно, тобто економно, зосереджено цей матч. Подивимося, дуже цікавий Тернопіль в контексті своєї оборони командної, тому що це колектив, який полюбляє, ви знаєте, зважаючи на нюанси, здалеку залітає в Скапінцеву, от ніхто не захищався, мовляв, та центровий там не так, що вже тяжіє до гри з периметра. Людина, яка найчастіше, коли вже грає, виходить старту в п'ятірці, за дуже рідкісним винятком. Справді, вона такою дуже і дуже рідко саме з дальньої дистанції. Але сьогоднішній от випадок – це відкрита позиція, тому я, звісно, собі дозволив подібний кидок. Максим Сандул, 8 на 3. Так от, оборона щодо Тернополя, зважаючи на Дмитра Забірченка, на наставника, це захист індивідуальний. Це те, що полюбляє цей головний тренер. Передусім, зрозуміло, що із вкрапленнями зонної оборони, де інколи змішана історія вмикається в захисті, але
Передусім, все ж таки, це індивідуальний захист. І от, наприклад, якщо пригадувати попередній матч у Києві, але проти будівельника, який грав Тернопіль цього сезону, навіть в овертаймі Тернопіль спромігся пресингувати від чужої лицевої лінії фактично усіма своїми різновидами п'ятірок. Тобто на паркеті не перебував Вашингтон під кидок, але вирішив йти у прохід для того, щоб якраз звузити, відволікти на себе оборону суперників, вже потім скинути на Кефі. Войнолович, хоча бачимо, Майкл тут особливо теж не поспішає. Дашич проти нього грає. Тут розмін неповноцінний, я б сказав, тому що Дашич, він вищий, так, але ж і габаритніший. А це означає, що перевага за Кефі у вигляді швидкості, мобільності, чим захисник, в принципі, і майже скористався. Тут якби не цей фол тактичний, причому свідомий, від легіонера Тернополя, звісно, імовірність була дуже висока, що Кефі просто закине в проході. Кефі заслінний Скапінцева використовує, але почав вовтузитися з м'ячем і втратив дорогоцінний, навіть безцінний, я б сказав, час, аби одразу ж атакувати. І ранній напад від Долежа. 10 на 5. Знову ж таки, цікаво сьогодні, наскільки буде стабільним витримає Тернопіль в контексті оборони, наскільки він буде стабільним в цьому компоненті, наскільки він буде агресивним, швидким і продуктивним. Луцин йде в прохід. Сандула! Сандул блокує там часом, і причому ще й м'яч залишає в своїх руках. Дуже чисто зіграно в цій ситуації. І одразу ж знову ж таки ранній напад. От крім від Луценка, якщо говорити про компоненти захисту, звісно ж, про напад Тернопіль полюбляє розігнати баскетбол, тобто зіграти швидко на ранніх китках, тобто на відкрите спроба зробити акцент по можливості. І це те, що дозволяє йому зараз мати перевагу плюс 7 очок. 12 на 5. Ну і при цьому, друзі, пригадуємо вчорашній день в контексті того, що було зіграно три матчі. Прометейчений чемпіон вже має серію 11-0 на старті сезону в Суперлізі, обігравши Запоріжжя. Будівельник приміг вдома Черкаський Мавп. І так само домашня гра була позитивною для Кривбасу, який зустрічався з Миколаєвом. Зараз харківські Соколи протистоять Дніпру. Матч розпочався дещо раніше. Ну і якщо туди зазирнути, то там дніпровська команда перша чверть, до речі, була, наприклад, нічийно 21-21, а от зараз 50-33 за гостями за неповні 8 хвилин до кінця 3-10 хвилинки. Ну і завтрашній матч буде оздоблений лише один поєдинком — Одеса проти Хіміка. Ось така історія, якщо говорити про нинішній ігровий тиждень і про його ось ці дні — вчорашній, сьогоднішній і завтрашній. Ну що ж, за 6 хвилин 3 секунди до кінця першої чверті. Стартовий тайм-аут тренерський, я маю на увазі. Вже позаду. Айнерс Багацькіс відреагував на події на паркеті. Необхідністю поспілкуватися з підопічними. Ну і тепер вже в п'ятірці, констатуючи відсутність ротації після цієї паузи. Дивимося, як володіє м'ячем саме Київбаскета. Захищається Тернопіль. Бояркін проти Кефі. Кефі через Ігоря таки закидає через капітана команди, яка грає на виїзді. Поки що американець, але, можливо, незабаром стане українцем. Ну, принаймні, знову ж таки, говорилося про те, що є спроба допомогти йому отримати українське громадянство, але до розширеного складу вже часу, як мінімум, бракувало, як можемо зрозуміти. Він не потрапляє на перший поєдинку відборі до чемпіонату світу 2023. Там 15 прізвищ, і з сьогоднішніх учасників два представники Київбаскета отримують там місце. Це Войнолович. Зараз буде атака від Сандала. Читалося, тому що його гублять на позиції. До китка, де він може повністю підготувати і виконати цю спробу. Ну і Дмитро Скапінцев, центровий, теж буде задіяний в підготовчому циклі до ігор із грузинами та північно-македонцями наприкінці листопада. 20 числа збір стартує в столиці України. Луценко проти Вуцину, доводиться йому грати в нападі. Скидає під кидок Долежа, щоправда, тут дошкуляти встигає гравець Київбаскета. Андрій Войнолович тут дуже вчасно, оперативно повернувся на нього. Ніби той стежав за 3 секунди, щоб там здвоювання з партнером в теорії організувати, але ні, не відпустив з-під контролю периметр і дуже вчасно, повторюся, як ви бачили, зміг там з'явитися. Буде атакувати? Ні. Все ж таки, це показ не більше. І очевидно якраз від Дашича.
Тим більше, що от є можливість трошки інакшим чином йому ж таки закрити це володіння. Перші очки для баскетболіста, який свого часу, зокрема, в Євролізі грав за мадридський Реал. Кефі. Кефі хитнув знову Бояркіна. Не просто, Ігорю, працювати з Кефі. Хоча Ігор якраз був запрошений Дмитром Забільченком до Тернополя. Як баскетболіст більш ніж спроможний тиснути на м'ячі з позиції першого номера. Скіпінцев тим часом сідає, Нікенко виходить. Це ротація Вітайнерса Багацькіса на позиції центрового. І плюс Кефі він забирає. А випускає Томпсона. В принципі, якраз це відповідь на те, що відбулася ротація в задній лінії Тернополя. Де ви бачите, що Домаркас якраз дебютує. Подивимося, як він зараз спориться. Він з м'ячем, до слова, хто ще трошки не орієнтується. 17-й номер у нього на майці. Це останній новачок за хронологією. Поки що Дмитро Забільченко мав змогу з ним трошки поговорити перед матчем. Сказав, що в принципі плюс-мінус. Як то кажуть, дай Боже для Тернополя, щоб всі були здорові, живі і зігралися, так як бачиться наставник команди. Тим часом атакує Вашингтон не влучає. Тут підбирання в захисті без конкуренції від Київбаскета. Так от, ну, нібито вже все. Поки що пошуки новачків припинені. Без Гріффіна, без Кларка продовжує сезон Тернопіль. Це з останніх ротаційних моментів. І водночас із Домінікасом Домаркасом. Дальня спроба, але не закидається. Цей м'яч не залітає туди, куди треба. Про литовця трошки згодом, просто під час паузи, щоб не забирати вже нашу з вами увагу від подій на паркеті. Ну, от, наприклад, зараз є така. Зрештою, в другому дивізіоні Литви спочатку в Атлетасі грав цей баскетболіст. 2011 року перейшов до Перелеса, до 2015 там був, потім ще був Вітіс, Судува, Дюкі, Алітос, П'єно. І ось після цього вже почав закордонний етап кар'єри. Спочатку опинився в латвійському Екапілсі, а минулого сезону, щоправда, повернувся до теж литовської команди, тобто до рідного чемпіонату, до Прінея. Зіграв 36 матчів, 10 очок, понад 2 підбирання і 3,5 майже асисти, тобто результативних передач, в середньому за поєдинок записував. А нинішній сезон знову був за кордоном. Перед тим, як опинитися в Україні, в польській Асторії Бидгощ. 7 матчів, 10 очок, понад 2 підбирання і більш ніж 4 результативні передачі. Якраз був запрошений на позицію, звісно ж, плеймейкера першого номера до лежей з м'ячем. Тому, повторюся, нібито в ігровій формі. Саме якщо говорити про індивідуальні кондиції, про командну взаємодію, поки що годі аналізувати, щось констатувати, тому що перший матч і лічення, як то кажуть, нагоди відпрацювати в практичних умовах, в тренувальному циклі, як там один з одним співпрацювати на паркеті з новачками. Тут, звісно, що в баскетболі десь швидше, десь повільніше, але все одно, щоб отримати ефективні взаємодії, треба час. Але подивимося. Ну, а два з фолом від капітана Київбаскета. Організовані воліді трьох очок. Набирає Ілля Тертишник, 3 бали в одній атаці. 10-14, потрошку Київбаскет підбирається до Тернополя щодо рахунку. Ну, Айнерс Багацький, ви бачите, показує, що, в принципі, плюс-мінус. Після тайм-ауту, справді, є певна стабільність, є покращення в цьому компоненті. Дашич атакує з кута. Дашич влучає. Людина із дальнім китком в тому числі. Якщо згадувати, знову ж таки, його попередні сезони, ну, не без того, що не завжди летить. Але і в найбільше шутерів, снайперів, які працюють з периметра регулярно, статистика не завжди красномовно хороша. Нікенко в цьому сезоні дуже яскраво деякі матчі себе проявляє передусім в обороні і перехоплюючи, і блокуючи. Але водночас дуже впевнено почуває себе і в нападі. Особливо, знову ж таки, показово в деяких поєдинках. Тут фол є якраз на литовцеві. Для нього ось такі моменти, вони дуже важливі, будемо відверті. Саме персонально. Не тільки для себе, щоб і підбадьорити і команду, і собі додати якихось позитивних емоцій. Але передусім для впевненості. Знову ж таки, він адаптується до команди і до чемпіонату нового для себе. І те, що він от зараз набирає 2 з фолом, в чому 3 очки, якраз реалізуючи штрафний,
для нього, звісно, моральний, що називається, бонус. Войнолович знову рітим часом, якщо говорити про Київбаскет, той, який грав, ну, але очікувано, коли він не в лазареті, у стартовій п'ятірці команди зі столиці. Сьогодні з перших секунд вийшов. Третишник бачить коридор, заходить у нього, корпусом трошки так намагався відтіснити. Доволі м'який контакт собі дозволивши із Фурстінгером, але у підсумку не закидає капітан Київбаскета. Ну і вже тепер команда зі столиці захищається. Спроба за 3 секунди вивести м'яч на відкритого партнера на периметр не проходить. І тут же Томпсон. Хотів би поспішати, але немає кого заграти попереду. Тут себе, щоправда, пропонує, але він вже закритий. У підсумку Джефрі Гарретт. Для Бояркіна це перша фол. Бояркін тут вже не поспішає, тому що можливості, шансу для оперативної транзиції немає. В якийсь момент Нікієнко бачимо з Томпсоном здвоювання на периметрі проти маленького Тернополя організували. Намагаючись то позбавити психологічної рівноваги, десь помилитися при передачі, або й на тому ж місці втратити м'яч. Я б сказав такий собі балканський варіант баскетболу. Це там якраз люблять дабл-тімами грати ще й на чужій половині паркету, постійно тиснучи на перших номерів. Деінко не дозволяє ще собі жорсткість. Хоча, чому Деінко? Частенько. Це норма. 3-1 за великим рахунком. Тут кількісна перевага в Тернополя і... Ось таким чином у нас все закінчується в контексті першої чверті. 20-12. Один тайм-аут, нагадаю, був Вайнерса Багацькеса. Жодного поки що Дмитро Забірченко не брав в цій половині. Так от, друзі, сусідня гра, я маю на увазі на баскетбольних паркетах України. Дніпро грає проти харківських Соколів на виїзді. 56-41. Поступається поки що команда під орудою Валерія Плеханова, колективу під керівництвом Дмитра Балдаєва. Але там ще 3.31 грати тільки в третій чверті, попереду 4-10 хвилинка в нашому матчі. По-перше, давайте констатуємо те, що з 11 заявлених на матч Айнерс Багацькіш вже випустив 9 баскетболістів, тільки Судорук і Іванов молоді. На лаві залишаються. Ну, але передусім основна порція хвилин. Зрозуміло, що апріорі, тим паче це перша чверть, випадає на тож таки Вудсона і Войноловича. Вони відіграли, ну, майже по 9 хвилин. Більше 7 у Вашингтону. Ось це трійка за навантаженням ігровим. І при цьому найрезультативнішим є Скапінцев, якого 4 очки центровий. Екс-представник черкаських МАУП. І в Тернополі, в свою чергу, Дмитра Забільченка також 11 гравців в ростері на цей матч в заявці. І не грали поки що 4. Тобто вущу ротацію оперує наставник команди, яка грає на виїзді. Боднар ще не з'являвся, Місяць, Шиманський і Головчик. Тобто двоє гравців лише піднімалися з лави запасних. І повну чверть відіграв Долежей. Понад 8 хвилин вдарше чита Луценка. Ну ось так, Костянтина Нікієнко, те, про що ми з вами говорили трохи раніше, в першій 10 хвилинці, він може легко та невимушено, особливо коли суперник не надто ефективно відпрацьовує проти нього в захисті, може атакувати ось так, з м'ясом, даруйте вже за певне кліше, друзі. Вистрибує Тертишник і ось якраз піднявши у повітря, дозволяє собі атаку вже з відкритої позиції. Суперник, але не влучає. Кефі тут не буде поспішати, тому що показує, тобто Кефі, що не треба поспішати партнерові, тому що це позиційне володіння і вже Тернопіль всією п'ятіркою був, що називається, вдома.
Аніченко підбирає на чужому щиті. Кефі в грі, хто звертає вашу увагу, друзі, от кому цікаво, на лаву запасник дуже часто там. Ну, в принципі, в Тернополі так само, між іншим, деякі баскетболісти не тільки в Київбаскет, але намагаються бути в грі. Десь підказують, десь можуть і вигукнути пораду, як для тих, хто зараз у матчі на майданчику. Розганяє Томпсон, тим часом, ну, потенційну транзицію, але побачив, розумів, що вже партнери не встигають за ним по темпу. Туртишник ледь не втрачає м'яч, але ледь не рахується. Аніченко залишає 9 секунд на володіння Київбаскета. Войнолова, чи накидання на алеюп центровому, але все ж таки не дуже комфортний пас. Принаймні в тому місці, де перебував Костянтин. Він же м'яч фізично міг би отримати. Бояркін, з ним Туртишник тепер працює в обороні. Причому намагається якраз тиснути на м'яч. Ілля доволі близько від Ігоря, і виходить ще Аніченко допомагати. Заграється 30 секунд на зону, ось тут ще два очки. Ну що ж, тут у будь-якому випадку треба говорити про те, що дуже впевнено, без якогось поспіху, але очікувано. І Фурстінгер, і його партнери доволі часто рухають м'яч, навіть в позиційному володінні, коли немає можливості для швидкого баскетболу. Тернопіль не губиться, ні, він намагається, як то вимагає Дмитро Забірченко, грати холоднокровно. Аніченко! От зараз його, що називається, майже чистий відтинок в нападі за Київбаскет. У нього вже 6 очок таким чином назбиралося. Ось цей пас якраз не той, який волів би отримати в своє розпорядження представник Тернополя в 3-секундній зоні. Томпсон, так, попрохав про Зослін, і йому ставить Гаррет. Тут ще Аніченко поруч. Кефі скидає Туртишнику. Туртишник атакує здалеку, але не влучає. Ілля в цій ситуації. І швидко доволі має перевагу в захисті. Київбаскет повертається назад. Не дає змогу, принаймні, отримати якусь там в контексті кількості гравців перевагу під своїм щитом супернику. Ну що ж, тайм-аут, причому перший для Дмитра Забірченка у цій зустрічі, 1-1 за тайм-аутами, якщо говорити про обох наставників. Я ж, друзі, зважу, що статистику цього матчу і головні цифри сезону ви легко можете дізнатися у зручному додатку від Федерації баскетболу. Потрібно лише відсканувати код, який ви бачите на ваших моніторах. До слова, ще й не забудьмо наших, що називається, спонсорів сезону. Віндроус, титульний спонсор чемпіонату України з баскетболу серед чоловічих команд. Парімач, генеральний спонсор чоловічої суперліги. Парімач, грають вони, виграєте ви. Укргазбанк, преміум-спонсор Федерації баскетболу України. Вілсон, зрозуміло, що офіційний м'яч чемпіонату України з баскетболу. І Авангард, партнер Федерації баскетболу України. І ще звертаю вашу увагу, друзі, що Федерація баскетболу України звертається до вас із закликом щодо вакцинації. Бережіть себе та близьких, зробіть важливий крок для суспільства. Ще грати у цій половині. Бояркін притримує м'яч, поки що немає особливих перспектив векторів, куди можна його скривати, так щоб не втратити Сандол. 7 секунд на володіння, не так вже багато часу, і вирішує сам Сандол провалитися в 3 секунди. Спроба підняти в повітря Аніченка, але не проходить. Костянтин тут не дав себе так просто обхитрувати Максимові. До речі, для Долуже це другий фол. Ну,
Ну, так само, як виграє Бояркіна. Два фоли вже у двох гравців по два. Ні, Бояркін дарує все ж таки один фол. Тут маленька неточність. Але я її виправлю сам. І в Київбаскета при цьому жодного гравця із двома фолами хоча б. Тобто у всіх інших, крім Долежа баскетболістів, учасників цього матчу по одному персональному. Піртишник з Бояркіним. Традиційна дуель, коли вони обидва на паркеті одночасно перебувають. По черзі грають в нападі. Ну, один проти одного, перехоплення тим часом у Кефі. І може зараз Гарет спокійно заносити, що він робить, це м'яч до кошика. У стрибку тут 2 в 1 вихід після перехоплення за господарями. Легка історія в плані командної взаємодії. Як для Київбаскета легка, звісно. І складна була для єдиного гравця Тернополя, який залишився протидіяти візаві. Бояркін м'яко, коректно, причому до рук Насандола відправляється м'яч Луценко. І ось тут знову ж таки з-поміж трьох, але залишаючись один проти більшої кількості суперників, Сандол забирає другий шанс Воліді підбирання на відскоці. Фактично Гарет працює із Анікієнком і змушує через себе атакувати, і кидок є хибним. Ну, але бачите, як все у підсумку закінчується. Для Кефі це перший фол у матчі. Може Луценко атакувати. Не закидає він, але знову ж таки це людина з кидком з периметра. Одну із цих чеснот якраз виокремлював, коли запрошував до команди Дмитро Забільченко в нього. Крім того, що він теж любить зіграти агресивно, позахищатися. Принаймні, така вимога наставника так само присутня, звісно, щоб були ефективні дії в обороні. Хибна перша спроба в Сандула цього сезону, якщо пригадувати, 78% реалізації штрафних. І другий хибний. Ну, ліпше за нього хіба що Кларк виконував, якого немає вже в команді, 84,2%. З тих, хто зараз грає, 85% у Бояркіна. Ну і Шиманського 100, але відсотків він не так часто стає на лінію для штрафних, граючи трошки більше 3 хвилин в 5 матчах. В середньому за поєдинок грає ще по 3 хвилини, звісно. Ну і 80 в долар вже ще реалізація штрафних. Ось це ті, хто випереджає саме Сандула. Але зараз, от в попередній історії, пов'язаній із лінією для штрафних кидків, бачимо, не склалося. На екваторі другої чверті зробляє, бодай, ось цим штрафним собі 1 бал. Гарет, представник топ-четвірки за результативністю гравців Київбаскета. В ніч Томпсон, Вудсон і Кефі. Крім 6-го номера за цифрою на майці. Луценко м'яч, 8 секунд, він вже зрозуміло, що поспішає, рухає його. І подивіться, як Томпсон захищається. Намагався по максимуму, що називається, викластися ногами. Мобільно, агресивно і доволі ефективно. Дошкуляв опоненту. Бояркін буде атакувати Дашич, тому що часу мінімум, і закидає Дашич. Тернопіль залишається попереду. Не дасть змогу, принаймні, наступним володінням Київбаскета себе обігнати. Тому що 4 очки дистанція. Більш того, ще й перехоплення. Але ж, як це сталося в випадку із перехопленням у вигляді бонусу для Ости, так само і зі знаком мінус за мить вже м'яч опинився у Київбаскета. Саме зі знаком мінус для Тернополя.
Скапінце вставить спину, ну, але йому тут не доводиться поборотися, тому що є справедливий свисток. Ще раз нагадаю, друзі, що на сьогоднішньому матчі працює Олексій Рубан. Тут щось незадоволений, ніби асистент Айнерса Багацькаса. Але щодо Феміди працюють Сергій Чайковський, Олександр Опарін і Віктор Хоменко. Далеко м'яч повертається до гри за лицевою, але центральну лінію не перетинає, тому тут зона не порушена. Жест судді цілком і красномовний, і справедливий, тому що м'яч влучає в ногу. Вашингтон любить зіграти індивідуально, але по можливості, щоправда. От зараз таке якраз ставку зробив на свій прохід. Бояркін, Сандол, Дашич. От як зараз на швидкоруч працюють в обороні, змінюючи, де інколи є метаморфози баскетболістики і баскета. В тому числі змішаний тип використовуючи. Луценко зараз повертає м'яч до гри. До речі, щодо підбирань. Зараз їх 16, 7 у нападі, 23, даруйте, 7 у нападі у Тернополя. В Київбаскета 14 і 3 під чужим кошиком. Ну, інша справа, так, якщо узагальнити, 14 на 11, те, що дозволяє... Ні, 23 на 14, даруйте, обмовився. Те, що дозволяє, якщо узагальнити не загалом, там про захист говорити чи про напад, бути попереду Тернополю. Будай для баскетболу з незначними двома очками різниці. Бояркін викликає на підтримку собі Сандола в вигляді заслону. Заграє, потім спробувавши організувати пік-н-рол двійку в баскетболі. Його в 3 секунді зоні, але бачимо, що зіштовхується з проблемами при отриманні м'яча центровий Тернополя. Для Сандола, до речі, це перший фол. ...62-54 за 8 хвилин до кінця чверті номер 4 на користь Дніпра проти харківських Соколів. Представників першої трійки турнірної таблиці, якщо говорити про відсоток перемог в загальній кількості проведених матчів. Тут фол. Пертишник знову в грі. Міняє Томпсона. Ну, зрозуміло, якраз фактично, що за позицією. Не згадуємо ті епізоди, коли в тому числі сьогодні Томпсон виводить м'яч на чужу половину паркету. Навіть деінколи, коли Кефі залишається в п'ятірці працювати. А все ж таки зауважуємо той момент, що обидва грають як атакуючі захисники. Принаймні, знову ж таки, найчастіше. Бояркін зараз буде загравати місяця. Ні, повз місяця в кут, і там вже Луценко стріляє одразу без роздумів. Володіючи якраз китком, який він може без оброблення м'яча задіювати після власного дріблінгу, або одразу ж, як от це зараз і було, після пасу від партнера. Ну, і Скапінцев, який, знову ж таки, викликаний Айнерсом Багацькасом, нинішнім своїм наставником у клубі, до національної команди на лінії для штрафних. Перший в цілі. Другий теж туди. Я зробив паузу між двома спробами, що називається, стабілізував тиск, знизив його. І холоднокровно реалізував і другий кидок. Як наслідок, Київбаскет опиняється попереду 26-25. За менш ніж 3 хвилини до кінця половини номер 1. До речі, Скапінцева це третій фол. Він стає першим баскетболістом у двох командах із такою кількістю зауважень. Більш того, зрозуміло, що вимушена ротація вже тепер на п'ятірці на позиції центрового.
Вітаю, Нерсе Багацькаса, причому він дуже незадоволений, ви бачите це на моніторах, діями Дмитра. Хоча це так, емоції тимчасові, і зараз же тепер він як наставник на майбутній відтинок матчу. Йому пояснює, що не так, що потрібно прибирати і як потрібно діяти, щоб вже не опинитися незабаром на фолтраблі повноцінному. Хоча для першої половини, звісно ж, три індивідуальні фоли – це дуже багато. Кефі ніби на себе викликає Бояркіна для того, щоб його хитнути, заграти Костянтина Анікієнка. І потім вже Тертишник, здавалося б, на дуже непрості два претендує очки, але ж їх і набирає. Дашич, він може атакувати здалеку, про це знає Вашингтон, тому неподалік перебуває, готовий вистрибнути у разі потреби, поставити руку. Сандо, він з цієї точки теж може атакувати. Це знає вже Анікієнко в свою чергу. Скидання під атаку Бояркін. Бояркін все ж таки через Тертишника б'є в обличчя. Даруйте за баскетбольний сленг. Як це називається, коли гравець ви, більшість вас чудово знаєте, друзі. Дивлячись в очі опоненту. Ну, хоча насправді він через його голову на кошик дивиться. Але закидає. Ну, а тут Вашингтон китком з периметра змушує забрати команду на тайм-аут Дмитра Забірченка, наставника Тернополя. Причому для Дмитра Забірченка, екс-капітана національної збірної України, який в такому статусі їздив грати на дебютному в нашій синьо-жовтій історії, поки що єдиний чемпіонат світу до Іспанії у 2014 році, він забирає собі максимально можливий другий тайм-аут перед великою перервою. В Київбаскет, в свою чергу, поки що один тайм-аут, тому Айнерс Багацькіс в разі потреби, хоча часу небагато, але в баскетболі дрібниці все вирішують. Якщо бачите, нам необхідність може, звісно ж, використати. Нагадаю, друзі, що Київбаскет перед цим матчем, маючи 7 перемог, 3 поразки, займав третє місце турнірної таблиці за відсотком перемог в загальній кількості проведених ігор, а це 70%. А Тернопіль, в свою чергу, 10-й. У нього 3 виграші у 11 турах. Трошки більше 27%. Вінроуз – титульний спонсор чемпіонату України з баскетболу. Серед чоловічих команд – Парімач – генеральний спонсор. Чоловічі суперліги, Парімач грають вони, виграєте ви. «Укргазбанк» – преміум-спонсор Федерації баскетболу України. Вілсон, звісно ж, офіційний м'яч чемпіонату України з баскетболу і «Авангард» – партнер Федерації баскетболу України. І, шановні друзі, Федерація баскетболу України звертається до вас із закликом щодо вакцинації. Бережіть себе та близьких, зробіть важливий крок для суспільства. Бояркін. Тут квапитися вже апріорі він не має змоги куди, якби і захотів. П'ять як Київбаскета біля свого щита. Немає, то кажуть, варіантів для транзиції. Після тайм-ауту їх не існує. А тим часом Бояркін не такий самий, не влучає. Хоча близьким був капітан Тернополя до того, щоб забрати собі троєчки після цього володіння. Не просто Бояркіну працювати з Кефі, але є кому підстрахувати. Місяць блокує американського захисника Київбаскета. І в свою чергу, що називається, видряпаний для себе шанс. Без китка навіть в бік свого кошика Тернопіль дуже легко втрачає ось при такій дестабілізації власних дій під час переходу від оборони до атаки. Бояркін проти Кефі. Отут Кефі особливо з ним в єдиноборство і не вступав. Хоча знову повертається м'яч до Кефі, знову з ним Ігор. Тертишник, ні, для атаки там йому не дають відкритого простору, і він іде в прохід, претендуючи або на те, що суперник змириться і пропустить його прохід, і він зможе атакувати з-під кошика, ну або може зробити, і це сталося, якраз фол на собі. Місяць вже другий, між іншим, був перед цим в нього. Так, це третій фол. Теж отримує дуже неприємну статистику поточну в контексті фолів. Так само, як і Скапінцев у складі Київбаскета. Yeah.
Рагуйно ваші коментарі, друзі, от у чаті. Трансляція на офіційній сторінці Федерації баскетболу України в YouTube. Блок! Але залишається м'яч, що Луценка не випускає його з рук. Попри те, що суперник накрив його, і вже атака не результативна. Це з приводу от Максим Дзяба говорить, результативно половину провели. Ну так, в деяких поєдинках закінчується із такими цифрами одна чверть, а тут дві десята хвилинки. Це 3-27. Така історія за Київбаскетом плюс 6 очок. Перевага столичної команди над Тернополем. І це за 16 секунд. 16,3 секунди. Дуже незадоволений, але це і зрозуміло Дмитро Забірченко. До кінця першої половини. Дашич Сандоу залишається в п'ятірці Тернополя, так само як Доложай і Бояркін із Луценком при цьому в задній лінії. В Київбаскета бачимо, що крім того ж таки Томпсона, Вашингтона, зокрема і Тертишника, в п'ятірці Олександр Судорук, аби відзахищатися, бути мобільним в нападі, щоб відзахищатися Тернопіль не зміг. Щоб швидкий рух м'яча в нападі був Київбаскета, хоча особливо команда його і не рухала. Вудсон закидає. 36-27. Більш ніж позитивне для господарів закінчення цієї половини. Тому що і не пропущені очки, і водночас зароблені в нападі. Я лише зауважу, друзі, перед тим, як будемо відпочивати в рамках великої перерви, що найрезультативнішими гравцями у складі Київбаскета є Скапінцев, в якого 7 очок. І Тертишник, в нього ж стільки ж, плюс 6 Ванікієнка. Тобто передусім відзначаємо представників передньої лінії, якщо говорити про двох, принаймні, із трьох гравців із найбільшими показниками результативності. Ну а щодо Тернополя, тут в свою чергу 8 балів у Дашича і по 5 у Луценка та Сандова. Ну що ж, велика перерва, друзі, повертаємося до Венета Спорту у Києві. Матч другого кола регулярного сезону чоловічої суперліги між Київбаскетом та Тернополем. Thank you.
36-27, і це рахунок аж половину, ну аж відносно того, що справді вона не була там якоюсь занадто щедрою на зароблені бали, але обома командами, тим не менш, є такий рахунок, і це плюс 9 очок за Київбаскетом. Але, щоправда, тепер коригуємо ці цифри після реалізованого першого ж дебютного володіння в цій половині Тернополем. Бояркін, причому справді він відповідно до титру набирає перші свої бали у сьогоднішній лізі як плеймейкер Тернополя. І ось тепер вже заряджений, що називається, цією вдалою атакою намагається Томпсона м'яч забрати. Як кажуть у Валіді кліше, з'їсти опонента. Ну і принаймні в будь-якому випадку, але Тернопіль, як бачимо, зробив все, аби тільки Київбаскет не отримав право на кидок. І більш того, ще й два знову заробляє команда «Карай на виїзді», тобто 4-0. На старті третьої чверті. І вже 36-31. Вже 5 балів дистанція. Томпсон відлетів, Бояркін, але повертається на американця Київбаскета. Анікієнко намагається за син високий пропонувати Томпсону, аби допомогти йому. І ось тут вже 5-4 секунди на володіння, тому приймає рішення не безпідставно. Томпсон атакувати самотужки вже без продовження руху м'яча. Томпсон, Вудсон плюс Гарет. Анікієнко на позиції центрового. Атака дальня, і це теж точний кидок. Ой, вже зараз розігрався Тернопіль. Ну і Вайнолович, це п'ятірка Київбаскета. Крім Доложа, ще Бояркін. От зараз важка передача, тому що читається суперником, як бачимо. Дашич. Томпсон зараз м'ячем. І плюс Фурцінгер. Ось це ті люди, які формують нинішнє поточне представництво команди під орудою Дмитра Забірченка у грі. Саме на паркеті, які перебувають. 9 секунд володіння. З одного боку є час, з іншого і поспішати треба, але бачимо знову, немає стабільності в нападі у Київбаскета. Ну або ж є стабільність, але зі знаком мінус для господарів майданчика. І навпаки, ось на цій агресії, причому тут замкнене коло. Тернопіль продовжує набирати бали. Замкнене коло в контексті того, що активно, агресивно почав цю половину колектив із Тернополя. Почав заробляти бали після великої перерви. Почав цей міні-ривок, почав наздоганяти опонента. І це додало впевненості. А ця впевненість, вона позначається на подальших подібних діях. І вони знову ж таки дають ефективність. І тишком-нишком вже 36-35. Вже всього-то на всього одне очко. Із 9 один бал. 8-0 ривок. Один бал дистанції. Знову перехоплення. Дашич. Київбаскету треба зупиняти всю цю історію, якщо він зараз не хоче отримати ще й психологічних проблем в плані тиску результату поточного на себе. Ось зараз перехоплений. Тим часом Вудсон. Кількісна перевага у Київбаскета. Войнолович буде сам іти до кінця. Читалося, зважаючи на роботу ніг, що буде провалюватися в 3 секунди. Ну і от перші очки Київбаскета. Оці чверті у Войнолович їх 3 загалом. Зважаючи на один реалізований перед цим штрафний кидок. До великої перерви. У нас баскетбол без якихось таких філігранних, м'яко кажучи, дій в обороні. Якщо говорити про Київбаскет. Тому що Тернопіль, він то якраз оздобив початкову фазу другої половини перехопленням. Оборона вімкнена, активна і звична для Тернополя. А от Київбаскет поки що не може таке враження, даруйте знову ж таки за кліше, друзі, але прийти до тями після боксерської термінології, якщо порвати після нокдауну. Тернопіль вийшов, справді, ось зміг бодай десь дотягнутися. Такою ефемерною, але тим менш атака здалеку, і це хибний кидок. З іншого боку, ефемерною там своєю рукою і прямим, якщо не прямим, то аперкотом дістати Київбаскет. Питання, наскільки швидко зараз оговтується Київбаскет, наскільки в нього міцна щелепа, він зможе командно піднятися. От Канікієнко атакує здалеку, якщо це залетиться, дуже підбадьорить і команду його, але атака хибна у підсумку. При тому, що він не атакує саме здалеку, зазвичай, в нього там, якщо пригадувати по сезону, 0.2 атака за матч саме з периметра.
Але якби зайшло, от якраз це б якраз і додало б впевненості. І відкритий, повністю відкритий Фурсінгер, коли щойно атакував. Перша половина, вона, власне, закінчилася виграним щитом за Тернополем, 26-18. Це по-перше. По-друге, в цих цифрах що ще маємо? 8-3 за Тернополем в контексті підбирань на чужих кільцях. А це другі шанси. Бонуси. Знову перехоплення. 3-1 вихід. Ну, зараз на швидкому баскетболі, на агресивній обороні, але знову ж таки властиві для себе, яка почала зараз працювати, чого бракувало в плані стабільності в першій половині в Тернополі. Вона зараз, ця команда летить, вона захищається, а вже ось тут отримує дихання в нападі. Вдало захищаючись, отримуючи перехоплення, іде на ентузіазмі, та який іде, летить вперед. Київбаскет поки що не може психологічно зламати. Ось те, що відбувається, даруйте вже за такі слова, можливо, але без якогось там негативного підтексту, він психологічно не може зараз зупинити опонента в ігрових концепціях і ще й ментально. Тому що справді Тернопіль зараз поки що почуває себе, мов серфінгіст, який професіонал своєї справи десь біля узбережжя Австралії, Нової Зеландії, де високі хвилі. І він спіймав хвилю свою і спокійно рухається нею. В Київбаскета, ну, можливо, зараз би була чимала допомога, якби знайшовся дуже впевнений гравець, у свою чергу, який би закинув, ну, хоча б не важкі, але там от зараз Вулсон претендував, так, на точний далі, заробив би якісь очки в більш впевнені ситуації для себе, більш комфортні. Ну, важкі, це було б ідеально для баскетболіста. Тому що такі очки більше надихають. До речі, одна мить, повертаючись до першої половини, ще просто акцент розставляючи, я б ще відзначив, з одного боку Тернопіль дуже впевнено себе почував під щитами. Але чому він не лідирував після першої 2 черти сумарно? Ну, зокрема, тому що 7 втрат в Тернополя, у Київбаскета 2. Ну і, власне, друзі, наголошую ще раз, акцентую вашу увагу, що статистику цього матчу, головні цифри сезону, ви легко можете дізнатися у зручному додатку від Федерації баскетболу. Потрібно лише просканувати код, який ви бачите на своїх моніторах у цю мить. Ну, тут бачимо, Луценко собі дозволяє розіграти м'яч, тому що побіг вперед, плутаючи карту, що називається своїм візаві литовець, який номінальний перший номер. Але, як бачимо, тільки для того, щоб помінятися ролями в цій атаці Тернополя. І він фактично став фінішером, зіграв як атакуючий захисник, але Луценко йому підіграв, як плеймейкер, нібито. Хоча, навпаки, інші позиції займають у п'ятірках, ну і тим часом знову ранній напад. Знову перехід у вигляді транзиції до атаки, до лежей. І 46-38. Мінус 9 було для Тернополя після половини. А зараз вже ледь чи не плюс 9, ну поки що плюс 8. Кефі через голову литовця не атакує, а залучає Гарета Ірбоу. Додає до подій у цьому поєдинку. М'яч навіть не долітає, до кошика опускається трошки раніше, ніж стався його контакт з кільцем. І сам буде на 2 з фолом небезпідставно претендувати Фурстінгер, тому що суперник вже йому програв тут єдиноборство. І або змиритися, або сфолити. Другий варіант. І Айнер Субагацький цілком справедливо, що треба поспілкуватися з підопічними. Апріорі треба. Тому що, якщо це певне сум'яття, і ця вся історія матиме продовження, то будуть великі проблеми у Київбаскета. Різниця збільшується на користь Тернополя.
Вінтроус, друзі, титульний спонсор чемпіонату України з баскетболу серед чоловічих команд. Парі-матч, генеральний спонсор чоловічої суперліги. Парі-матч грають вони, виграєте ви. Укргазбанк, преміум-спонсор Федерації баскетболу України. Вілсон, офіційне ім'я чемпіонату України з баскетболу. І компанія «Авангард», партнер Федерації баскетболу України. Ну і до слова, звісно ж, друзі, звертаю вашу увагу, що Федерація баскетболу України звертається до вас із закликом щодо вакцинації. Бережіть себе та близьких, зробіть важливий крок для суспільства. Доложень на лінії для штрафних. Тим часом після тайм-ауту повертається туди, аби спробувати зазіхнути на три очки в одній атаці. Він ці три бали забирає. І вже Тернопіль плюс 11 має. Дуже солідно стартувала команда із одноіменного міста після великої перерви. Скапінсел з трьома фолами, які працювали зараз в нападі, тому... Якщо акуратніше змушений десь відпрацьовувати в обороні, озираючись на кількість фолів у своїй статистиці поточній і на те, що тільки третя чверть, ну, бодай вже друга її половина, але тим не менш, то в нападі, звісно, може діяти доволі активно і не звертати увагу на ці цифри. Атака Вашингтону тим часом і побіг за підбиранням, але тут же, ну, от, тим паче так все закінчується. Тут же ставив йому спину дуже оперативно Джозеф Фурстінгер. І Вашингтона перший фол. Ну ось так м'яч не опускається все ж таки до кошика. І буде так, ні. Це показ, Скапінсел зарається, але довелося оброблювати м'яч, і динаміка втрачена. Він вже не встигає під щит проминути, отримує здвоювання. А Тертишник атакує з кута і влучає. Капітан Київбаскета. Дуже вчасні, м'яко кажучи, троє від нього. 10 загалом індивідуальні щодо набраних очок. ...83-72, нагадаю, знову ж таки розкрили ось так в першому матчі сезону для них свої потенціали на початковій фазі ігрового року Тернопіль і Київбаскет. Причому зустрілися в Тернополі, Київбаскет виграв. Але зараз от, причому до Маркаса, до речі, визначаємо вже з 10 справді балами, новачка литовця, який дебютний матч проводить в українській суперлізі. Тернопіль хоче зазіхнути на цей рахунок тепер вже на виїзді для себе. Тобто, якщо зі знаком мінус закінчує поєдинок домашній проти Київбаскета, то хоче команда під орудою Дмитра Забільченка зіпсувати історію для Київбаскета вже у столиці України. Ну, але ж є Вудсон, зокрема, який відкоригував цифри, маючи вже 6 персональних зароблених очок. Відкритий кут Даршич буде атакувати. Зрозуміло, що буде атакувати Даршич. Бодай не закидає, але рішення закономірне. З відкритої позиції, тим паче він вміє атакувати із такої відстані, у нього поставлений дальній. Обов'язково Дашич, який сьогодні проводить п'ятий матч у суперлізі, буде наматися це робити. В нього в середньому за матч 4 спроби виконується з периметра і десь так півтори реалізовано. Ну, тобто, трошки більше, не хочу вас вантажити цифрами, але десь ніж 33%. Ще одна атака із цієї ж точки майже влучав Вудсон, але щоправда тут його позбавили рівноваги ігрової, і саме тому передусім він хибить. Якщо перед цим закинув, то не зараз. Скапінцев безальтернативно забирає м'яч під своїм щитом, і як же зараз Вудсон розібрався із візаві, опустивши долежає, змусивши його втратити рівновагу, долежає на паркеті. І отримуючи перевагу у вигляді відкритого простору, яким він скористався для проходу під щит. Вудсон тягне за собою. Зараз Київбаскет намагається стати тією бойовою, вибуховою одиницею в нападі, якої потребує команда, яка отримує такий собі спурт суперника. Тобто має бути так званий лідер, або бажано ще лідери. Ну, але в ідеалі і в обороні, і в нападі. Тертишник. Тертишник теж влучив дуже важливим з кута. Пам'ятаємо, позначив перебіг подій на майданчику китком. А Вудсон, от він продовжує брати на себе відповідальність. І Вудсон знову промайнув
на своєму атлетизмі, на вмінні працювати ногами під щит. Вже у нього 10. Пішли у нас такі доволі емоційні, як бачимо, хвилини поєдинку, коли то Тернопіль за великим рахунком більш ніж суттєво переважає свого візаві щодо ефективності дій, що в обороні, що в нападі. А що потім вже тепер Київбаскет, намагаючись щось наблизитися до Тернополя, у свою чергу виконує серію ударів. Знову ж таки, якщо говорити про бокс, але по цьому виліді набраних очок і захисту, якщо все ж таки про баскетбол. Кефі. Кефі повертає м'яч до гри. Вашингтон ледь його не втрачає, цей м'яч, але у підсумку буде атакувати через руки, тому що бачить, що часу тут немає. 54 на 48. Тернопіль закриває три сумарні чверті на свою.
59-53 за Тернополем. У Сандула назбиралися вже 7 очок в ці зустрічі. Ну ось, власне, намагається вже Кефі себе проявити, який має плеймейкер, рухати м'яч в нападі. Під атаку Вашингтона повністю погоджується з тим, що саме він мав закінчувати володіння, тому що в нього була найбільш для цього нібито комфортна позиція на периметрі, але повністю відкрита. Бодай він і схибив від своєї точки. Ну, ще далеко до клатчтайму, але я думаю, що хоча ні, не хочеться, не хочу нібито Бога і наврочити. Тим паче в нас сьогодні вже доволі такі, особливо після великої перерви, відчутні ривки були обопільні в двох візові, щоб десь говорити з впевненістю про останні дві хвилини основного часу, як клатчтаймівський, коли кожна із команд матиме реальні шанси на перемогу. Але, в принципі, ну, не без можливості зазіхнути на подібну інтригу. Хоча ще грати, знову ж таки, дуже багато. Трохи більше 7 хвилин, але в баскетболі за цей час може змінитися все зовсім інакше, причому по кілька разів різний бік. Ну, ось тут, ви бачите, Сандул опиняється на паркеті, ну, добре, що з ним нібито більш-менш все гаразд. Хто б за кого не вболівав, звісно, що побажаємо йому хорошого самопочуття. Але Айнерс Багацькіс дуже незадоволений вердиктом суддів. До слова, знову ж таки, Сергій Чайковський, Олександр Опарін і Віктор Хоменко сьогодні працюють на поєдинку представниками Феміди. І ось до слова, двоє з них якраз, в тому числі Сергій Чайковський, вони йдуть дивитися відеоповтор. Тому цей епізод буде ще презентований своїм вердиктом за кілька десятків секунд. Друзі, реагую на чат. Коментатор нікуди не відходив. Даруйте, що були нюанси зі звуком. До речі, дякуємо, що ви відреагували оперативно. І якраз завдяки тому, що ви в чаті про це написали, ми швидко і зорієнтувалися. Тому що тут були технічні нюанси. Оскільки, ну, хто бачив початок ефіру, повністю електроенергія зникала в Венето Спорт. І ось це відлуння якраз тієї історії, хоча першу половину відпрацювали стабільно, ну, але потім ось, повторюся, це все одно позначилося. Але зараз все гаразд, тому ніхто нікуди не тікав, до слова. Неспортивно дає, як бачимо, суддя. Це, повертаючись знову ж таки до констатації факту після епізоду, в якому зійшлися два центрових. І як наслідок прибирає з Капінця, випускає Анікієнка Айнерс Багацькіс, а Сандул стає, зрозуміло, що на лінію для штрафних катків. Другий ціль. Знову ж таки, нагадаю, що Максим один із найкращих в Тернополі цього сезону за відсотком реалізації одноочкових спроб. Ну і зрозуміло, що покарання за неспортивне, згадуючи регламент, не тільки у виді штрафних, але ще й володіння. Як для тієї команди, яка зробила цей неспортивний на собі. Атака з дальньої відстані, але від литовця вона очікувана. До речі, от я віддав належне 17-му номерові. Команда, яка зараз забирає очки завдяки Фурцінгеру, але чому про литовця мова? Ну, тому що справді от з польської команди, з якою почав сезон, зіграв 7 офіційних матчів, він приїхав доволі тренованим, в хорошому тонусі, як на мене, індивідуальному, щодо кондицій. Кефі з Наблуценко працює, Кефі його прибирає ривком, а потім скидає на Нікієнко та кибиті середні дистанції. . 63-53, 10 очок відстань на користь Тернополя між сьогоднішніми візові. Це за 6 хвилин 12 секунд до кінця основного часу забирає Тертишника латвійський наставник Київбаскета і навпаки випускає замість нього Вудсона, який отримує одразу ж м'яч.
Поработать його через центральну лінію. З ним працює якраз номінальний плеймейкер із Тернополя. Ну і не на завершення, на алеюп для партнера. Скидання робить таке собі у Люді, я б сказав, навіть не скидання, а навісної передачі на Нікієнка. І в принципі, то я б сказав, що тут подвійний бонус для Київбаскета в перспективі, в потенціалі епізоду. Тому що це не лише штрафні для Нікієнка, а ще й третій, ну хоча ми тільки наближаємося вже до кінця першої половини четвертої чверті, але це певний бонус, тому що на трьох фолах великий у Тернополя, бонус для господарів. Хоча знову ж таки не факт, що той же Сандо буде на фолтраблі на чотирьох сидіти. А Нікієнко, тут фол свистить арбітр. Нікієнко перший штрафний реалізує. Не так часто він стає на лінії для штрафних. Двічі за матч в середньому у суперлізі цього сезону. І має 53% реалізації своїх подібних шансів змінити рахунок на табло. От зараз дуже щільно працює ногами. З одного боку легіонер Київбаскета із литовцем від Тернополя, але Заслін допоміг. Ну і тут Бояркін, 5 секунд на атаку ще є у Тернополі, втрата м'яча на порожньому місці, ну не так, щоб на порожньому, тиск то був, але Фурцингер справді із дріблінгом не впорався під час пресингу від опонента. Нікієнко залишається на периметрі, тому що його просто не пускають, 3 секунду. Вудсон, його атлетизм має тут датися в знаки, ні, він атакує через голову опоненту і закидає. Вудсон, 59-63, це тайм-аут. Зрозумілий, очевидний тайм-аут від Дмитра Забірченка. Ну, ось ми вже і вийшли на екватор четвертої чверті. Ну, давайте помилуємося, як литовець грає Фурцінгера. Наскільки, знову ж таки, почуває себе впевнено, передусім Домінікас Думаркас. Наскільки він не сумбурить. Ну, в принципі, виглядає, хто цікавився, можливо, так, як в польській команді виглядав, як в деяких литовських клубах, я, готуючись до матчу, якраз переглядав різні відтинки поєдинків за його участю, і мушу сказати, що людина, яку, ну, не без того, що трапляється винятка, але якщо узагальнити, то не так просто вибити з рівноваги психологічної. Тобто він бачить паркет, він бачить розташування своїх і чужих, і він намагається приймати грамотні рішення, причому оперативні, без перетримань м'яча. Коли треба, може кинути. Коли, наприклад, немає партнера, або немає можливості, скажімо так, розігнати м'яч таким чином в нападі, щоб знайти партнера, який буде в більш комфортних умовах для атаки, для її завершення. Він спокійно візьме на себе відповідальність. Ну і навпаки, звісно, якщо є вектори більш правильного руху м'яча, він їх використає. Він як плеймейкер і повинен це робити. Дашич тут поблизу нього. До слова, аби за син запропонувати. Луценко. З ним Вашингтон працює в обороні. Нікієнко не відступає від Фурцінгера. І розуміє, що він може атакувати здалеку. І відступає Фурцінгер. Він розриває дистанцію із центровим Київбаскета, але не влучає. Із трьохочкової дистанції. Вудсон. З кута відкрита спроба. Буде, звісно ж, атака. І це точний кидок. 62-63. Мінімальна дистанція між Київбаскетом і Тернополем. В плані математики у Томпсона. При цьому ще поки що лише 4 очки у цій грі. Бояркін би залюбки потакував би, але Томпсон на нього вибігав. Луценко із середньої відстані. Звично для себе. Жорстко, але при цьому впевнено, бодай хибить. Але може собі Максим це дозволити, як на мене, зважаючи на те, що він якраз намагається втримувати статус шутера в команді. Ну, власне, в кар'єрі. Полюбляє атакувати і по можливості, передусім, звісно, вибирає дальні відстані, якщо вже випадає нагода для цього. Сандо Лугрім. Знову він.
У нього 4 фоли, він на фолтраблі. Він єдиний баскетболіст у Дмитра Збірченка в цій зустрічі, який вже має 4 індивідуальні фоли. Нагадаю, в Київбаскета теж один такий гравець є. І він теж центровий, тому що це Дмитро Скапінцев. Екс-представник черкаських мавп, який влітку якраз змінив Черкаси на столицю України. Ну що ж, не дарма, що називається ретельно другу спробу готував Вашингтон, і це рівний рахунок 63-63. 4 хвилини до кінця основного часу, вже тепер, звісно ж, менше. І хто знає, можливо, не обмежимося лише цими 4 хвилинами у цій зустрічі. Ігровими Луценко підбирає і другий шанс на атаку Тернополя. Ставить за син Дашич, отримує м'яч під атаку здалеку, він володіє дальнім кутком, але цього разу не влучає. І одразу двоє гравців, Сандоло Луценко, вистрибує за цим ще на чужому щиті. І тут Ігор Бояркін вже скористався заслоном від Сандола, накидання, маляв. Ля бомба, Хуан Карлос Наварро, хотів зробити 2 бали, не вдалося. Вудсон волів би зараз розіграти м'яч через партнера, але ж ніхто настільки спритно, як він, тікав цей напад у вигляді транзиції. Вудсон проти Сандола, він грає в нападі, через Сандола, через значно більш високого баскетболіста, він вирішує закинути з периметра. Кефі намагається тримати ногами, ну і головою передусім, звісно, а ноги вже виконують те, що хоче голова. Бояркін ледь не забирає м'яч у великого представника передньої лінії Тернополя. Маленький з Америки, ну а тим часом тут 2 з фолом. От продовжує Тернопіль не втрачати цей запал, заряд, емоцію, що в принципі його і годує, тим паче такий неймовірно важливий відтинок матчі, коли вже це наближення основного часу до кінця його. І різниця, як для баскетболу, практично плюс-мінус відсутні. 3 очки заробляє собі. І, до речі, зверніть увагу, ну це зрозуміло, але, м'яко кажучи, спокійніше, більш задоволений, але це очевидний меседж Дмитро Забірченко, тому що це було, наприклад, наприкінці першої половини, хоча знову він в грі. Ну так само, як Андерс Багацькас, він ніколи не вимикається в будь-яких матчах, кого б не тренував. Тут я навіть про це навіть і не кажу. Латвійський шутер, снайпер. В цьому контексті таке враження ніколи не закінчував професіональну кар'єру гравця. Він став тренером, але ну, такий об'єм, я без утрування це кажу, справді, друзі. Хоча хто бачив з вас, як він у своїй зоні пересувається впродовж поєдинків, коли вже тренером став, я маю на увазі, ви це чудово знаєте. Але він витрачає, я навіть не знаю, скільки там калорій і скільки він може набігати. Можливо, навіть кілометрів матчу. Ну, я утрую, він то десь обмежений, знову ж таки, своєю технічною зоною, так би мовити. Але те, що дуже активний, це факт. Чим би не закінчився цей матч, але повторюся, з суб'єктивної точки зору, Домінікас Домаркас має заслужити на комплімент, який зараз м'ячем у складі Тернополя. Тому що перший матч, але не випадає. От не відчувається, що він баскетболіст, який тут тільки для себе оформлення знайомства з українською суперлігою як нашим чемпіонатом і з клубом Тернопіль як новою командою. Зрозуміло, що треба говорити про те, що там взаємодії і так далі, можна копирсатися в його ефективності, вони не такі, якими мають бути, ну але ж він перший матч проводить. Ось так, і такий привіт є в розпорядженні Тернополя. Файне місто продовжує битися за, можливо, вікторію цій зустрічі. І тепер має бути гідна відповідь від Вашингтона та компанії. І претендував на 2 з фолом. Злетів у повітря. Але хоч і претендував на статус
бомбардувальника в цій атаці, щоб чисто набрати очки. Бачимо, чим це все у підсумку закінчується для Київбаскету. Дуже важливо, знову ж таки, щоб, зокрема, в цій поточній п'ятірці, саме важливо для господарів, аби знайшлася людина, яка не лише буде зарядженою, але ще й ефективною в нападі. І от Вашти намагається, принаймні, цьому відтинку, але теж стати своєрідною рушійною емоційною силою. А перший штраф не реалізує він. Ну що ж, Вашингтон зміг витиснути максимум із свого перебування на лінії штрафних у цій ситуації. 2-2. 66 на 69. До речі, я лише по одному тайм-ауту в другій половині взяли Дмитра Забірченко і Айнар Збагацьке. З обох тренерів по два тайм-аути ще є. В цей час це нарахується. В середньому за матч Київбаскет у цьому сезоні у суперлізі набирає понад 82 очки, пропускає 74. Ну, зрозуміло, що до обох цих показників він, м'яко кажучи, ще не дотягнувся. Ні в плані атаки, ні в плані оборони. Ну, щодо оборони, це, звісно, комплімент Київбаскету. Втім, щодо Тернополя, 76 очок набирається в середньому за матч, понад 81 бал пропускається. Отут у Тернополя навпаки, захист більш значно ефективний, ніж в середньому за поєдинок він пропускає. В нападі поки що Тернопіль, ну, в принципі, може зазіхнути, як мінімум, на середній показник результативності. Фурстінгера тут Дмитро Забірченко тим часом збадьорює. Ми згадуємо, як Томпсон атакував з кута, коли він був якраз відкритим повністю у складі команди, яка є господарем матчу. Тридцять одне підбирання на чужому щиті, 6 з них у складі команда, яка грає вдома. Тут передусім, звісно, відзначується про Київбаскет підбирання. Передусім, я знаю, що із 6 у Вудсона його американці підбираннями. В Тернополя, у свою чергу, підбирань 43, 13 з них у вигляді другого шансу під чужим щитом. Продовжує Тернопіль вирвати кільця, і це тенденція, яка сформована була ще від початкової фази матчу сьогоднішнього. При цьому 11 втрат у гостей, 9 у Київбаскета. В принципі, плюс-мінус, але прийнятні цифри для обох команд. Ну, десь так, дехто дозволяє собі з тренерів мати у підопічних 14 втрат, якщо його команда виграє, навіть в Євролізі. Але 12 – це точно більш-менш такий показник, на який поводяться плюс-мінус більшість тренерів, але знову ж таки за умови перемоги власної команди, яку вони очолюють. .32 на .24 очки з Фарби за Тернополем. Більше їх у нього очки після трат, тут же 12-8 за Київбаскетом. Очки другого шансу за Тернополем, слово, 10-4. Очки лава запасне, 28-23 за Київбаскетом. Ну, з іншого боку, цифри вони цікаві, але не будемо перенавантажувати самі себе, друзі. Зараз, можливо, їм все найцікавіше на паркеті. Вудсон, і з ним працює в обороні якраз новачок із Литви. Ставить за стін для партнера Нікієнко, і якраз маленький до кінця йде, хоча ніби, ключове слово, втрачав рівновагу ігрову, але у підсумку таки заробляється 2 бали Майкл Кефі. Можливо, в майбутньому і гравець національної збірної України. Буде атакувати? Ні, скидати Фурстінгеру, підсумку Даршича хоче спіймати пасом униз.
заграти його біля лицевого чужого. Вудсон, Томпсон. Намагається спокійніше виглядати Київбаскет, діяти більш, ну, не люблю цього слова, академічно, але от саме грамотно. З іншого боку, якраз Айнерс Багацькіс зазвичай полюбляє говорити якраз про розумний баскетбол. Тим паче в кінці матчу, де треба нас доганяти, і дистанція невеличка, як для баскетболу, зрозуміло, що при позиційному володінні Київбаскет за вимогою латвійського фахівця має не сумбурити, не поспішати, не втрачати м'яч, не призводити до простих втрат, де його не можна губити. Знову ж таки, Тернопіль, на всяк випадок, друзі, зауважу, грає без Сандбелек. Ми пам'ятаємо, який 5 фолів для себе зібрав. Вудсон м'яч в домашній кошик не впускає. Але Вашингтон, і є час для підготовки атаки, тому він завмирає і не залітає м'яч від нього у підсумку. Здвоювання, даблтім проти Луценка, але він над головами двох візові м'яч прикидає. І Бояркін не з першої, але з другої спроби м'яч через центральну лінію таки переводить. Луценко, Фурцінгер тут тримає м'яч Тернопіль, з'їдаючи час, це зрозуміло. Тисну ще таким чином на нерви своєму візові. Фурцінгер з розвороту не закидає, Вашингтон. 15 секунд, дві, всього та навсього. Два очки дистанції. Дві штрафні спроби між командами, але з гри атакує середньої відстані влучає. Легіонер Київбаскета 71-71. Тотальний клатч-тайм, просто тотальний. Дві секунди в нас грати, а в нас паритет. Автім володіння за Тернополем, тому захищатиметься Київбаскет, атакуватиме команда під орудою Дмитра Забірченка. Чи буде овертайм, так чи ні, друзі? У вашому розпорядженні, якщо маєте змогу і бажання, чат нашої трансляції на офіційному YouTube-каналі Федерації баскетболу України в YouTube. Не будемо нівити богопланом, але давайте поговоримо про інтуїцію. Тут не на логіку запитання, як ви вважаєте, справді, що овертайм буде чи ні. Просто, от, що показує вам серце, що називається. Відпустили. Ну, не те, що відпустили. Звісно, що і Київбаскет, власним, командним рухом м'яча підготував цю відкриту спробу для Томпсона. І з іншого боку, Томпсон максимально оперативно відреагував на те, що не поставили, бодай, йому руки. По два тайм-аути. Обидва тренери використали, ну, власне, на цьому, я думаю, що тайм-аути в нас в основний час закінчилися. Хоча, бодай це не повні 3 секунди, 2,9. Та ні, ну, я думаю, що вже про тайм-аути годі говорити, хоча все бувало в баскетболі і таке навіть теж. Введення м'яча Бояркін, буде атакувати, ні, Литовець. Зараз тільки через руки суперника, це овертайм. Не закидає, але був дуже впевнений у самокидкові. Домінікас до Маркас. У нас мінімум ще буде 5 хвилин ігрового часу у цій зустрічі. Тернопіль, Київ без овертаймів цього сезону поки що залишити неспроможний. Команда, пам'ятаємо, хто стежить за баскетболом, ви згадаєте, друзі, звісно, з будівельником грали овертайм. Саме в столичному матчі в Києві. І ось, приїхавши на поєдинок тепер до Венето Спорт проти Київбаскета, Тернопіль так само грає овертайм. Для Київбаскета, зрештою, це теж не перший овертайм, пригадуємо, так? Що вартий матч з тим же по пам'яті Миколаєвим, так? Коли там різниця дуже солідна впродовж поєдинку була відіграна. З Кривбасом був теж овертайм, але негативний у свою чергу виїзний поєдинок, якщо пригадувати. Завтра у нас закінчення ігрового тижня саме в Суперлізі України, до слова. Один матч буде зіграний. Одеса проти Хіміка. Південно-українське дербі. Ну, а потім вже на 11 число орієнтуємося. Там будівельник прийматиме Дніпро і Черкаський Мавпа вдома гратиме з Харківськими Соколами. Але це, якщо говорити саме про чемпіонат української суперліги. Тому що, наприклад, не забуваємо про міжнародну арену. І між іншим, ось тут якраз у Венето Спорт
Палаці спорту у Києві «Київбаскет» прийматиме ХПЛ. Ізраїльську команду з Ейлата, яку він вже на виїзді обіграв на груповій стадії на розіграші Кубка Європи ФІБА. Лідеруючи в групі, 3-1 маючи за перемогами поразками, тепер зіграє проти цього візаві на своїй території. Клуб під орудою Айнерса Багацкіса, атака з кута не заходить, це м'яч. Ну і тепер вже на Сумбури, зрозуміло, що не буде поспішати Київбаскет, тому що це вже позиційне володіння, шансу на транзицію Тернопіль вчасним поверненням в оборону не дає. Луценко зараз намагається тиснути на м'яч, який перебуває в руках Кефі, який у підсумку атакує, але не влучає. І тут же Дашич підбирає без щонайменшої конкуренції, щоправда, біля своєї лицевої лінії. Це не рахується. Ну і затримку, якщо правильно бачу, ну я, чесно кажучи, вже судді зрачу на те, що за спиною представника Феміди перебуває на своєму коментаторському місці, не бачу, але зрачу на епізод. Я думаю, що там якраз затримка була показана. От потрошку, але виходить вже на чужу половину паркету Вудсон. Знову ж таки, не може з нейтрального боку не імпонувати литовець, який в хорошій формі, в тому числі, що й дозволяє використовувати його зусилля Дмитрові Забірченку ще й в овертаймі, крім основного часу матчу. Ну, бачите, Вашингтон, Кефі, Вудсона, Нікієнко і Томпсон. П'ятірка Київбаскета. Для вашої зручності називаю тих, хто на паркеті, друзі. Луценко, Бояркін, Дашич, який щойно відзначився в нападі. Це вже про Тернопіль мова. Кого ще не назвав? Ну, зрозуміло, ще раз. До Маркаса, вкотре називаю, і Фурцінгер. Це вже про гостя, а тим часом залітає таки. Здалеку від Костянтина Анікієнка в цій зустрічі. Не перший точний в суперлізі цього сезону, але тим не менш. Неймовірно важливий. Вудсон від нього саме персонально. Вудсон не поспішає, тому що тут втратити м'яч завжди легше, ніж зіграти розумно і справді не дати підстав для подібного опоненту, щоб не дістався м'яч в простих обставинах. 4 секунди, Вудсон сам вирішує атакувати. 4 з фолом! Рідкісна історія в баскетболі, коли залітає не 2, а 3 саме з фолом. Тобто нарахувати 3 ще й на лінію для штрафних. Виходить Вудсон, маючи претензії на 4 очки в одній атаці. Те, що цей епізод потрапить до хайлайтів матчу, без варіантів. Четверте пішло Вудсону в доробок. В цій історії, пов'язаній з володінням Київбаскета, він забирає собі 4 бали. Ну і тепер вже на екваторі першої п'ятихвилинки. Слово за Тернополем, так, щоб вже теж і команда мала змогу проявити характер. Не побоюється, знову ж таки, брати на себе відповідальність і тут Домінікас Домаркас. В Домінікаса зараз на цьому етапі поєдинку, якщо так озирнутися, 28 неповна хвилина, ось так! Київбаскет продовжує набирати різницю. Вудсон насправді вже 21 очко. У Домінікаса 10 балів, 3 з 9 реалізація. Ну,
знову ж таки, не настільки ефективний він, тому що деінколи, можливо, не надто підготовлений спроби, це треба визнати. Але я передусім завжди кажу, що мені особисто імпонує, в якій він функціональній формі. Доволі непогані, як мінімум, як для новачка, який перший матч проводить. 2 із 4, при цьому дальні. Якщо з середніми не склалося 1 з 5, то 2 із 4, але важкі деякі з них були. То 2 із 4 дальні – це непогано, м'яко кажучи. 4 підбирання, 4 асисти даруйте, 3 підбирання. І при цьому один блокшот був, ще правда, на ньому поставлений. Ну і дві втрати є. Тернопіль забирає собі цей тайм-аут в овертаймі. Номер один. Що називається кайбаска дотерпів. От саме справді дотерпів. Не випав з матчу ментально. Десь потрошку вкраплення були від Вашингтона емоційні. Десь трошки від Кефі. Дещо це трапилося від того ж таки Вудсона. Епізодично, наприкінці основного часу. І в підсумку, бодай, тишком-нишком, але Кейбаска зміг нас донати Тернопіль і війшов цей овертайм. Дев'ять очок була перевага найбільша у Київбаскета. 11 у Тернополі, але при цьому команди грають овертайм. Фрустінгер, ну він більш мобільний, ніж Анікенко, і цим він намагався скористатися, щоб його розхитати, набравши швидкість. Це далося в знаки, і він якраз для себе все правильно, вочевидь, робить. 13 балів вже назбиравши на цей момент поєдинку, але при цьому граючи на фолтраблі. Вудсон показує, що треба рухати м'яч, і має рацію, Вашингтон скидає на Анікенка. Хотів той вдруге влучити з периметра сьогодні про трьох виконаних тепер. Але цього разу спроба не результативна. Вудсона три фоли, як для овертайму, це небагато. Персональних, я маю на увазі. У нього фолів в статистиці. Поки що єдиним баскетболістом, нагадаю, якщо говорити про обидві команди, який достроково залишив майданчик через індивідуальні фоли, це Максим Сандов, центровий Тернополя, який набрав 9 очок за той час, коли перебував у грі. Але вже у Фурстінгера, в Дашича 4 фоли, по 4 фоли, якщо говорити про Тернопіль, Скапінцева, він єдиний, до речі, гравець Київбаскета, теж 4. Ну, єдиний, хто має стільки фолів, а тим часом може Дашич іти на завершення. Вашингтон! Полуті Вашингтон, перебуваючи за спиною Візвіну, дуже важко блокувати за таких обставин, чисто, я маю на увазі, грати. Насправді, дуже непросто. Будемо відверті. Тут навіть обличчям обличчя, проти обличчя граючи Візаві, треба мати, ну, розраховувати правильно свої сили, атлетизм, стрибок, читати правильну гру, щоб заблокувати і зіграти саме чисто м'яч. А в цій ситуації при всьому атлетизмі Вашингтона, який був за спиною в Дашича, ну, насправді, було, м'яко кажучи, повторюся, неймовірно важко зіграти так, щоб арбітер не свиснув фолу. Зрозуміло, що зараз квапитися нікуди не буде Київбаскет. З усіх причин.
Тому що це позиційне володіння, тому що рахунок на Корської баскети закінчиться 5-хвилинка. І ось зараз іде прохід, Вашингтон не дотягується, але є Нікієнко, підстрахував. Знову Київбаскет веде боротьбу за черговий шанс. Але тут навіть важливо, як на мене, не це. Більш важливо те, що Київбаскет залишає м'яч у різ за собою, біля чужої лицевої. Він не дає змогу супернику отримати володіння, супернику, який відстає в рахунку. 83 на 80, у нас, друзі, 40 секунди до кінця овертайму. Перша п'ятихвилинка, принаймні, його. Заміна виходить Віталій Шиманський тим часом. У п'ятірці від Дмитра Забірченка, тому що сідає Фурстінгер після п'ятого індивідуального фолу на лаву. Без права залишитися на паркеті. Вашингтон реалізує це штрафний тим часом. Ну, у нього 78% реалізації штрафних. Хіба що там є 90% у Луцина Дарути. І понад 78% у Тартишника, і в Ковальова понад 82%. Ну, а у нас все закінчується, друзі. 85 на 80 з овертаймом. Київбаскет бере цей матч проти Тернополя. Тернопіль другий овертайм грає цього сезону у Києві. Перший раз програв будівельнику, тепер Київбаскету. Ну і про найбільш результативних в цій зустрічі, якщо говорити, тут треба відзначити в складі команда, яка грала на своєму паркеті, передусім. Вуцина, в якого 21 очко, 13 у Вашингтона, 12 у Нікієнка, 10 у Тертишника. При цьому зауважу, що дабл-даблів немає, але, наприклад, 8 підбирань у Вуцина в захисті міг зазіхнути на дабл-дабл, але ні. В Тернополі, в свою чергу, друзі, в Дашича 21 очко, 13 у Луценка, 14 у Фурстінгера і в Домаркаса новачка 10 очок. І тут у Луценка з 13 очками 10 підбирань, тому він власник єдиного поєдинку дабл-даблу. Для Київбаскета це 8-ма перемога за 3 поразок. Він залишається в першій трійці турнірної таблиці. Водночас, якщо говорити про Тернопіль, то це 9-та програна гра за 3 перемог. Для вас працював коментатор Вадим Власенко. Друзі, кожному із вас, вашим рідним та близьким, а тим паче в нинішній непростий час, я, як і зазвичай, зичу здоров'я. Ну, звісно ж, перемог вам, друзі, як у спорті, бодай на аматорському рівні, так і в будь-якій сфері повсякденного життя. Ще раз дякую, на все добре і до наступної зустрічі на баскетболі.